Кольчино, Верхньовизниця та Позняківці будуть разом. Принаймні на це сподівається селищний голова Кольчина Микола Дуб. У нього є своє бачення такої об'єднаної територіальної громади. Минулого року в листопаді місці рішенням сесії звернулися до Визницької сільської ради, а в січні цього року рішенням сесії звернулися і до Визницької, Верхньовизницької, і до Пізняківської сільських рад з метою об'єднання чи створення Кольчинської об'єднаної територіальної громади. Керівник селища переконаний, що додаткові гроші від держави, які надійдуть у бюджет, після об'єднання дозволять значно розширити можливості населених пунктів, серед яких налагодження інфраструктури, будівництво нових об'єктів та підтримка освіти і медицини. Ось над чим планують працювати у майбутньому. Якщо у нас бюджет на цей рік складає 7,5 мільйона, то якщо ми б були об'єднана громада, ми б додатково мали більше ще 9 мільйонів. Тобто мінімум удвоїться бюджет без грошей, які даються з фонду Кабміну на регіональний розвиток новоутворених територіальних громад. Об'єднання – справа добра, переконані у Кольчині. Наприклад, депутати Верхньої Визниці одностайно проголосували за приєднання. За проголосувало 11 депутатів. Поки що добровільне об'єднання, понад добровільне. Потім вийде якась адміністративна реформа і буде примусове. І дуже не хотіли б наші кольчинці приєднатися до міста Мукачева, зробити свою територіальну громаду, об'єднану з іншими селами, тому що ми самодостатній населений пункт, у нас є багато підприємств, є якась відповідна інфраструктура, у нас є дуже гарний спорткомплекс, нас тепер плануємо будувати школу, таке, яка буде забезпечити всіх. У нас є дитячі садочки дуже гарні, які ми забезпечувати можемо всі свої проблеми. Однак знайшлися і противники об'єднання. Зовсім не підтримали проект депутатський корпус Пузняківської сільської ради. Однак це суттєво не вплине на плани кольчинців. Мешканці Верхньої Визниці, мешканці Пізняків не переживають за те, що всі будуть депутати в Кольчині і будуть голосувати, що кольчинські проекти. На даний момент тепер у нас є Клиновець, Кіндерішів і Жбурівці, і позиція селищної ради, керівництва селищної ради і депутатського корпусу вирівнювати соціальні стандарти. Тобто, якщо в Кіндерішові є вже каналізація, є інтернет, є газ, є асфальтовані дороги, вуличне світло, а в Жбурівцях того немає. Ми робимо в Жбурівцях то. То ще з'явиться на економічній мапі Закарпаття нове територіальне об'єднання і які дивіденди від цього вдасться отримати, побачимо вже незабаром.